Страйк гірників уже тиждень, як не виходять на роботу робітники шахти Південно-Донбаська номер 1 у Вугледарі на Донеччині. Через заборгованість із зарплати вони оголосили безстроковий страйк. Гірники скаржаться, держпідприємство не розрахувалося з ними навіть за квітень. І обіцяють пікетувати, доки їм не виплатять усе заборговане, включно з авансом за червень. Допомагати гірникам взялися в опозиційній платформі «За життя». У Поліцилі проблеми вугільної промисловості пов'язують із відсутністю належного контролю з боку держави. Сьомі сутки бастують шахтери Угледара. Шахтери Торецька не отримують гроші на нові горизонти. Добича українського вугля. Це і є основа нашої енергетичної безпеки країни. Ми договорились об'єднати зусилля і йти вместе. Тому що нам сьогодні вместе потрібна одна перемога на всіх. Мирне небо України і розвиття українських підприємств, захист наших робочих місць, престижність шахтерського труда.